розбираюся. Та в якому світі? Дай тобі мені водички. Бо в мене в хаті воняє, бо я живу на 4-му етажі. Чому у вас воняє? Я не поняла. У мене не воняє, у вас воняє. Що це таке? А піміть по під'їзду, як воняє. Це все, що вдається почути від літньої жінки. Двері вона не відчиняє та не впускає навіть соціального працівника. Що тобі їздити? Щось візьмете опять за кору. На тебе вода. Тримайте воду. Тримайте. Та треба світ на мене, я права розключила. Жінка забирає воду і знову зачиняє двері. Соціальний працівник розповідає, майже кожного дня приходить до своєї підопічної і щоразу виникають нові проблеми. Надаю водить і к врачам, і здаю постійно то аналізи, то вона два рази в гіпс собі накладувала. Один раз я її водила, один раз вона сама. Мучаємося потихоньку. Один раз я вас водила, а другий раз ви самі. Ви що, забили? Сусіди розповідають, родичі від жінки відмовились і ніколи сюди не приїжджають. Воду та газ комунальні служби у квартири пенсіонерки відключили, та проблема не зникла. Я переживаю за те, що у мене в квартирі проживає два несовершеннолітніх дитини. Я переживаю, що вона може зробити пожар, тому що у неї відключені всі... Отключен газ, отключена перекрыта вода, и у нее очень-очень много мусора в квартире, который она несет в соседней мусорке. Вот. В подъезде стоит ужасная вонь, особенно в летний период, и это уже длится довольно-таки долго. Жителі будинку звертались у поліцію, але їм відповіли, що ця справа не входить до їхньої компетенції. Служба газу повідомила, що газ перекрили ще у 2016 році за несплату комунальних послуг. Воду відключили після того, як літня жінка затопила сусідів знизу. Це затоплення у нас в квартирі произошло 28 марта ночью в связи с неисправностью трубы соседки с 5 этажа. У житловому кодексі прописано, якщо житель будинку використовує квартиру не за призначенням, за рішенням суду його можуть виселити. І потім в даному випадку, якщо викриття нанесе мусор, то можливо просто у чоловіка психічне захворювання. Якщо це так, то, звісно, його тим більше не виселять. Тобто у нього така болезнь, у нього так от іскажено це все, її лічити, її допомагати треба в цьому плані. Може бути, тоді цим жильцям звернутися в ПНД, написати, що от таке от поведення, щоб вони якось прийшли, може, примінили якісь сучасні методи. Психіатрія теж солідно розвивається останні роки. От тоді от таким от образом треба діяти. Якщо це психічне захворювання. Шлях до спеціалізації самотньої жінки у будинок престарілих буде тривалий, не приховують фахівці. Людям доведеться набратися терпіння. Тетяна Корник, Віктор Зубченко, Роман Кравченко. Перший міський.